Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі і слухачі. Раді вітати вас на заході «Як підвищити ефективність оренди та приватизації державного комунального майна», організатором якого є Фонд державного майна України. Мене звати Марія Захаренко, я буду модераторкою даного заходу. Я є керівником відділу взаємодії з органами державної влади та прозоропродажі. Спочатку коротко хочу описати, про що буде даний захід. Отже, за час запровадження реформи приватизації Фонд державного майна продав державних активів на близько 3,6 мільярди гривень. З них 1,8 мільярдів – це доходи від держприватизації лише за цей рік. Разом з тим, як показує кількарічний досвід застосування реформи і приватизації оренди державного і комунального майна, є певні моменти, які не були виправлені під час попередніх ітерацій реформи. При цьому ми всі розуміємо, що в період дії воєнного стану і в період глибокої економічної кризи використання державного майна, воно має бути максимально ефективним та приносити максимальний економічний ефект для нашої держави. На сьогодні Комітетом Верховної Ради України з питань економічного розвитку розроблено проєкт закону України 6102-д, який вирішує або намагається, там, пропонує вирішити ті якісь проблемні моменти, які залишилися, власне, недовиконаними з попередніх законодавчих змін. Тому під час даного обговорення ми коротко спробуємо окреслити, які ж наразі є перешкоди для максимально ефективного використання державного комунального майна і яким чином комітет профільний пропонує ці проблемні моменти вирішити. Отже, хочу представити сьогоднішніх учасників нашого заходу. Це Олексій Мовчан, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Андрій Шимко, директор департаменту оренди та розпорядження державним майном Фонду державного майна України. Олександр Радіонов, заступник директора департаменту політики власності, начальник управління реформування майнових відносин Міністерства економіки України. Віктор Вознюк, начальник відділу з питань державного майна та підприємств МОН. Анастасія Познанська, виконувач обов'язків начальника відділу з питань орендних відносин МОН. Геннадій Нерсесян, директор фінансово-економічного департаменту Міністерства охорони здоров'я України. Сергій Бут, голова правління АТ «Прозоропродажі». Андрій Швачак, юридичний радник Transparency International Ukraine. Та Артем Панченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей. Отже, колеги, прошу починати наш захід. Хочу надати першим слово пану Андрію Шимку, як представнику організатора даного заходу. Отже, Андрій, наразі Фонд держмайна поставив ще на початку минулого року таку амбітну мету отримання 6 мільярдів доходу від приватизації державного майна, зокрема і через залучення інвестицій в велику приватизацію. Верховна Рада України минулого літа прийняла ряд змін, які відновили малу приватизацію і дозволили започаткувати велику приватизацію. Тому хотілося б почути вашу думку про те, чи запроваджених змін було достатньо, які ще проблемні моменти, які заважають вам управляти більш ефективно і більш ефективно продавати і здавати в оренду держмайно залишилися, які шляхи вирішення ви цих недоліків бачите? Проведення цього, організацію цього заходу, який вважаю дуже потрібним, тому що, як показує практика, от ми дуже вчасно провели реформу оренди державного майна, яка проведена була в 2019 році, і ми запровадили абсолютно нові підходи і заклали той фундамент, який зараз використовується. І ми забезпечили прозорість аукціонів, передачу державного майна за зрозумілими механізмами для всіх. І в цьому може прийняти участь будь-який учасник з будь-якої точки земної кулі. Тому що зараз ми запровадили можливість підписання договорів цифровими підписами, за подачу заявок, все через Прозоро, все через електронні майданчики, і це дуже зручний механізм для користувачів. Це ж саме стосується і аукціонів з приватизації. І в 2022 році, і 2023 році це дало змогу нам зберегти ті надбання, передавати в подальшому державне майно, і ми вийшли на показники 70-70% від оренди державного майна в надходженнях по відношенню до довоєнних показників. В принципі, це досить серйозний результат, не дивлячись на те, що ми на ці наші втрати, які зумовлені війною. Тому от хотілося б якраз і подякувати тим розробникам, які це зробили, заклали фундамент. А тепер нам треба шліфувати цю процедуру, тому що дійсно є питання, які потрібно далі розвивати.
І я надіюся, по оренді хотів би ще сказати, що у нас 700 мільйонів – це наш план. Ми зараз його йдемо чітко по плану. Ми очікуємо 750-780 мільйонів від оренди гривень. Ми отримаємо за підсумками цього року. А якщо розблокується велика приватизація, звичайно ж, ми очікуємо і виконання наших приватизаційних завдань, ті, що ви озвучили. Дуже дякую. А тоді б хотіла трошечки більш детально поговорити, можливо, про норми даного законопроекту 6102-д. От які для фонду є там найбільш критичними, і в яких фонд бачить перспективи для того, щоб там довирішити, дозбільшити ті надходження, які наразі фонд так, в принципі, досить рекордні отримує від здійснюваної діяльності? Так, саме тут є декілька норм, які дуже, яких фонд дуже зацікавлений. В першу чергу, це оренда взагалі це про ефективність і раціональність. І якраз тут цей законопроект на це і спрямований. Не забуваючи при цьому і соціальну складову, звичайно ж. І тут треба відмітити серед норм. Ми розширяємо перелік об'єктів оренди за рахунок гідротехнічних споруд, які зараз чітко визначаються. Ми унормовуємо ці об'єкти, тому що в деяких законах вони вже є об'єктами оренди, в інших, в нашому профільному законі, це не передбачено. Якраз ми гармонізуємо всі ці питання. Також це стосується портової інфраструктури, яка також зможе бути переданою в оренду за відповідними прозорими процедурами також. Серед іншого ми хотіли б відмітити можливість передачі, також гармонізацію. Тут в першу чергу це гармонізація законодавства, яке регулює відповідні процедури. Зокрема, у нас є певні колізії, наприклад, стосовно тендерів, які передбачають тендери на харчування в закладах. На жаль, так передбачено, що тендери регулюються, це правда життя, тендери регулюються одним законодавством, а передача в оренду державного майна іншим. Відповідно, людина, яка виграла тендер, подальшому повинна також взяти майно в оренду на аукціоні, що звичайно, передбачає певні колізії. І щоб цьому запобігти, цей законопроект чітко тепер встановлює відповідну процедуру для людей, які надаватимуть відповідні послуги харчування. Вони мають виграти відповідну процедуру в умовах тендеру, а пізніше оформити договори оренди за ринковими цінами. Так. Супер. Це звучить як дійсно те, що може допомогти зладити якісь проблемні моменти, які наразі мають місце для бізнесу і для майбутніх орендарів. Я ще переб'ю, тому що я хотів, вибачте, тут ще одну норму, яку я хотів обов'язково якби підсвітити, тому що це той останній уже аспект реформи, яка була започаткована ще в 2019 році, а зараз ми до неї рухаємося. Тобто державне майно має набувати свого власника за конкурентними процедурами. І ми прибираємо з законодавчого поля таке поняття, як викуп орендного майна. Це ключова якби теза, яка через наявність якої звинувачують державні органи приватизації в першу чергу в якомусь схематозі. Ми хочемо це прибрати взагалі з законодавчого поля, і ми дуже дякуємо і пану Олексію за таку ініціативу, що тепер ми цей законопроект передбачає, що прибирає викуп, але переважне право орендар за собою залишає, і воно чітко тут виписано. Він може його реалізувати, якщо він запропонує ті ж самі кошти, які запропонував переможець відповідного аукціону. Тоді в нього є переважне право на викуп цього майна, яке він орендував, яке вклав певні гроші. Дякую. Дуже дійсно проблема з викупом. Та проблема, напевно, одна з небагатьох, які залишилися і досі мають місце в засобах масової інформації, коли там особливо в регіональних ЗМІ, які час від часу пишуть про те, що там за дешево, як вони вважають, було продано напряму комусь те чи інше майно. Вже було згадано Олексія, хотіла б звернутися до вас. Власне, пан Андрій окреслив ті там основні зміни, які важливими для фонду. Хотіла б от вас більше розпитати про те, як власне комітет профільний дійшов до опрацьованої редакції цього проекту. І що для вас, як для автора цього проекту і профільного заступника, є таким найбільш ключовим, важливим, і чому прийняття даного проекту
важливе для комітету і для Верховної Ради в цілому? Ну, перше, я хочу сказати про те, що комітет з самого початку скликання працює над реформою державної власності. Реформа включає в себе велику кількість законопроєктів і зараз законів, да, приватизація, управління, корпоративне управління, оренда і багато чого іншого. Я вважаю, що ми є найефективнішим скликанням в частині державної реформи державної власності, тому що дійсно багато роботи було зроблено. І, власне, цей законопроект 6102-д – це черговий степ, да, який робить Верховна Рада для покращення процедур. Правильно сказав пан Андрій Шрамко, тобто великий блок із того, що написано в законопроєкті. Це є там технічні, процедурні моменти, да, можливо, в них не треба сильно заглиблюватися. Це не про великі цифри, але це точно про якість правозастосування, судової практики і так далі, і про конкуренцію. Да. Із великих реформістських блоків цього законопроекту, який вітає, над яким працював комітет, і ми з вами, з усіма, да, це в першу чергу питання викупу. Да. Можливо, колись викуп орендарем після невід'ємних поліпшень, коли в країні не було малого середнього бізнесу, не існувало капіталів, це було актуально. Да? Тобто взяв в оренду, зробив поліпшення, викупив. Сьогодні українська економіка вже трансформувалася. І OECD, да, наші партнери, вони кажуть про те, що ми маємо запроваджувати якомога більше конкурентних умов. І викуп майна на сьогоднішній день, викуп майна без конкуренції, більше схоже на корупційну історію. І я не хочу нікого звинувачувати, але просто це не актуально сьогодні. Да? Це те саме, що їздити там, вибачте, на Жигулях в 21 столітті, коли є автомобілі з відповідними екологічними нормами, швидкісними і технологічними. Тому, власне, це послідовна робота парламенту 6102-д і на покращення процедур. Другий блок, важливий в цьому законопроєкті, це те, що стосується ліквідації, це якраз приватизаційна частина, да? Це ліквідації прогалини, ну, мабуть, навіть не прогалини, а схеми, яку використовують деякі недобросовісні учасники аукціонів для того, щоб зірвати аукціони. І, власне, ми передбачаємо законопроєктом кілька різних моделей для визначення гарантійного внеску, для того, щоб запобігти можливим маніпуляціям і знизити вірогідність зриву торгів. От, тому що зрив торгів в теорії аукціонів він веде там до гірших наслідків, тому що розкриваються учасники, тому що затягується продаж об'єкту і так далі. От, тобто може впадати його реальна вартість. Ми цю проблему вирішуємо. Третій важливий блок, який ми вирішуємо в цьому законопроєкті, це те, що стосується забудови державних земель. Державних і комунальних, да, коли проводяться інвестиційні конкурси, да, сьогодні інвестиційні конкурси – це також дуже така поширена схема, як витягнути державну земельку із державної власності. От, найвідоміший, найбільший кейс – це інвестиційні договори на забудову земель державного підприємства «Пуща-Водиця». Але є і інші скандальні історії, наприклад, пов'язані сьогодні із попереднім, да, керівником компанії «Укрбуд», да, і там були про квартири для Нацгвардії кейс. Тобто, як працює схема? Схема є земельна ділянка, яка належить там державі, не знаю, умовному університету, державному підприємству, громаді. І замість того, щоб продати або здати в оренду її на конкурентних засадах, укладається інвестиційний договір з будь-яким, по суті, забудовником, який, відповідно до якого держава отримує певний відсоток від побудованих квадратних метрів. І так робили, наприклад, із «Укрбути» з Нацгвардією, да, казав, ми побудуємо ЖК, вам там 5%, 3%, будь ласка, на бійців. От.
ідея хороша, але єдине, що у нас в країні не один забудовник, і у нас їх багато, це конкурентний ринок, відповідно, треба забезпечити рівні правила гри. І цей законопроект каже про те, що якщо ви хочете забудувати державну землю і поділити результат забудови з державою, да, в якості оплати за земельну ділянку, робіть це, але на конкурентних умовах. І, відповідно, це і в інтересах держави, і в інтересах бізнесу, який шукає справедливі правила гри. Окремі блоки, вже такі, я би сказав, вони невеличкі, втручання хірургічні в законодавство, що стосується можливостей для розміщення органами місцевого самоврядування, які сьогодні знаходяться в окупації, да? Тобто юридичні особи залишилися, виконкоми залишилися, але сама громада в окупації, наприклад, місто Маріуполь, да? Щоб вони могли мати кращі умови для, або так можна, пільгові умови для оренди державних комунальних приміщень, для розміщення певних фасілітіс, там це може бути і житло для ВПО, гуртожитки, або ну, навіть приміщення, де буде сидіти той виконком в екзиль. Ну, загалом законопроект непростий. Все, що стосується державної власності, воно завжди дуже туго йде через парламент. І реально майже в кожну ініціативу включається президент і проштовхує, да, ліквідацію цих всіх схем, значить, пришвидшення процедур і так далі. Крім того, що ну, досі у нас є політики, які кажуть, що приватизація – це погано, да, і це, значить, от, значить, родину мать продасте. Але є і ті, які можуть бути зацікавлені в існуванні статусу КВО, тому збереженні статусу КВО, тому нам не просто. І тому я дякую організаторам заходу за роботу і за підсвічування цієї ініціативи. Нам потрібна підтримка, тому що якщо ми будемо такими самими, як і раніше, да, ми, якщо ми не поміняємося всередині, не зробимо реформи, то ворога ми не переможемо. Тому ми маємо постійно покращуватися, як би комусь це не подобалося, да, маємо постійно вбивати корупційні схеми і робити прозорим і ефективним управління державними ресурсами. Дякую. Дякую дуже, Олексій. Дійсно, згодні з вами, що законопроекти, які стосуються державної власності, вони не такі там захоплюючі для ЗМІ і широкого загалу, як, наприклад, там законопроект про те, що ув'язнені мають на велосипедах виробляти електричну енергію. Тому, да, дійсно, доводиться трошки більше зусиль докладати до того, щоб привертати увагу громадськості до даних проєктів. Дійсно, питання, пов'язані з держвласністю, це дійсно завжди складно, не завжди зрозуміло. І доводиться додатково пояснювати, який же ефект буде від цього. З нами також присутній представник Мінекономіки, профільного міністерства, яке, власне, відповідальне за формування політики держвласності. Олександр, хотіла би з вами тут вас спитати про те, як Мінекономіки, які вигоди Мінекономіки бачать прийняті даного проекту для от, власне, своєї діяльності, крім того, що ви є відповідальними за формування всього пулу державних активів, портфелю державної власності, так званого. Також наразі відбувається активна робота над формуванням плану з відновлення України за підтримки Єврокомісії, де от за там публікаціями пані Юлії Анатоліївни Свириденко. Ключовий такий акцент він робиться на питанні залучення додаткових інвестицій, оптимізації портфеля держвласності і подібних речах. Тому слава вам. Дякую, Марія. Спершу я хочу подякувати одному з ініціаторів законопроекту, це Олексію Мовчану. Він зараз вийшов колегам з фонду за ініціювання заходу. Так, дійсно. На сьогодні політика уряду полягає в тому, що державне майно повинно або приватизовуватися, ефективно управлятися, передаватися в оренду лише на конкурентних засадах. Але є дуже багато там недоліків, якісь ми можемо стикнутися по ходу роботи електронних аукціонів, як вони працюють і це. На сьогодні цей законопроект один із важливих для нас, оскільки це дозволить більше майна здати в оренду, усунути прогавини, які дозволять там, можливо, там страхувати майно,
дозволять розширити трошки повноваження Кабміну щодо майна, яке належить до закладів освіти, які вони вже не використовують більше 3 років, і вони дуже в такому занедбаному стані. Також цей законопроект може врегулювати питання, коли, як казав вже Олексій, що є дуже багато недобросовісних компаній, які приймають участь в аукціонах і трохи зловживають там гарантійними внесками, повернення, не повернення, щоб дійти згоди, щоб якийсь там один з них виграв цей аукціон і отримав це майно. Також хочу додати, що на сьогодні ми формуємо політику, що державне майно, в першу чергу, яке не використовується, не повинно бути в органах управління, а воно повинно перейти до ефективного власника або орендаря, або через приватизацію до власника. От. На сьогодні цей закон трохи нам допоможе пришвидшити передачу в оренду і на приватизацію деяких об'єктів. Дякую, Марія. Дуже дякую, Олександре. Ви саме згадали також про майно закладів освіти, яке тривало час не використовується. У нас сьогодні також присутні представники Міністерства освіти України. Олексій, одразу попереджаю, думаю, що в колег з МОН будуть певні зауваження до законопроекту. Можливо, ми на даному заході зможемо закласти якісь підвалини до того, щоб перед другим читанням разом з колегами допрацювати даний проект таким чином, щоб і майно ефективно використовувалося, при цьому не було порушено зобов'язання держави в забезпеченні населення України належної освіти. Тому, пане Вікторе, вам слово. Добрий день, колеги. Дуже приємно за запрошення. Дякую організаторам. Єдине, що хочеться прокоментувати до цього закону, такий суттєвий момент, що всі ми знаємо, що вже більше року, майже 2 роки, йде збройна агресія. І от, наприклад, ми в цей законопроект закладаємо критерій майно, яке протягом 3 років не використовується в освітній діяльності. Колеги, наприклад, у нас дуже велика кількість закладів освіти, які зазнали руйнації, пошкоджень. Вони там і фактично вони не здійснюють освітню діяльність. Субвенція з державного бюджету вона виділяється на відновлення, але вона є недостатньою в межах тих об'ємів, які надаються. Ми всі розуміємо об'єктивні на це причини. І, відповідно, об'єкти, які пошкоджені і не використовуються в освітньому процесі, вони підпадають під цей критерій, що 3 роки вони не будуть використовуватися в освітній діяльності. І, відповідно, вони нормою цього закону будуть підлягати під приватизацію. Але заклади освіти, у нас, наприклад, дуже велика кількість, вони релоковані, вони перебувають на інших територіях, вони здійснюють свою освітню діяльність. Відповідно, їхні акредитації, їхні ліцензійні справи. І це майно, воно залучено до цих нормативних документів. І вилучення цього майна із фактично їх статутних документів подальшому несе ризики для зменшення обсягів освітніх, субвенції освітніх кількостей на підготовку тих учнів, студентів. І, відповідно, в подальшому значна кількість закладів освіти, вони можуть підпасти під ризик, скажімо, призупинення діяльності, в подальшому їх, скажімо так, закриття, ліквідації. Наступним таким моментом ще, що ми хотіли, скажімо так, зазначити, тому що це вже обговорення, скажімо, на перший місяць іде по цих нормах, термін більше 3 років, а з якої дати буде йти відлік оцей 3 років? Тому що всі ми розуміємо, що, ще раз повторюся, ці всі об'єкти зазначені в ліцензійних справах, і кожен керівник, він несе відповідальність. І визначити контрольну точку, там, наприклад, там з першого, це буде якась звітна дата, чи якийсь контрольний таймер обліку відео, який буде зазначений в законопроекті. Тому що керівники закладів освіти, відповідно до статті 23 закону України про освіту, вони мають поняття автономії, вони відповідають. Їм треба це все передбачати, подавати документацію сюди. Далі висвітлення цієї інформації, де воно ще не використовується. Ми будемо десь виставляти на сайті, наприклад, Фонду держмайна, на сайті міністерства, щоб
відповідне майно не використовується. Тому що ті самі заходи, наприклад, які не використовуються, у нас зараз в Києві є прецедент, де переміщається Маріупольський державний університет. Бо майно профтеха, яке не використовувалося по певним причинам, ми передаємо під інший заклад освіти. Тобто в нас йдуть свої процеси, де ми майно, те, що не використовується, ми пропонуємо іншим суб'єктам господарювання для використання там в освітніх або наукових процесах. То прошу врахувати і, скажімо, в подальшому якось чи обговорювати, або вносити відповідні правки. Дякую дуже. Насправді законопроект не каже про те, що ви маєте продавати, чи балансоутримувачі мають продавати все належне їм майно, яке не використовується. Він каже про те, що вони можуть продавати. У нас балансоутримувачів в країні десь, може, з десяток тисяч, можливо, більше, ні, мабуть, більше, кілька десятків тисяч. Да? Не всі вони під мораторієм, але не все їх майно продано. Тобто ідея про те, що якщо у вас майно дійсно не використовується, то краще його продати. Єдине, що от те, що я чув про... Це нормально. От коли ви, наприклад, в побуті, да, у вас є там, не знаю, гараж, машина, квартира з меблями, якісь старі меблі вам не потрібні, ви можете їх викинути, можете продати, або машину свою поміняти. Да? Ну, це було би дивно, якби держава вас обмежила, як суб'єкта, обмежила в тому, щоб ви їздили тільки на одній машині все життя. От. Ви би могли її продати, і продати гараж, і купити нову машину якусь, або там докласти, як завгодно. Да? Освіта фінансується з державного бюджету. Загальна логіка приватизації в тому, що кошти від продажу певних активів ідуть від приватизації, да? Ідуть в державний бюджет. В принципі, до другого читання можна було би адаптувати норму про те, щоб сам освітній заклад, да, якщо він каже, мені це не потрібно. І він сам рахує, що у нього, від якої дати рахувати, що майно не використовується. Да? Він може провести комісію. Ну, тобто є вже процедура, існує, тому що ці норми існують не тільки для освітнього майна, а й там для майна оборони, для майна інших категорій власників. Власне, це просто про ефективність, да, й про можливості. Якщо тобі щось не треба, продай це і купи те, що тобі треба. Ну і треба не забувати, що освіта – це в першу чергу люди, а не будівлі. Зрозуміло, що ми не можемо, ну і це в першу чергу політика профільного центрального органу виконавчої влади, про те, щоб, знаєте, не продати все, от, всі там, умовно, освітні заклади. І ця політика, вона має бути ефективною, тобто і адекватною. Але якщо ви вкладаєте кошти державного бюджету в опалювання пустих стін або в постійний ремонт закинутих до тих, що не використовуються, не знаю, стадіонів чи гуртожитків, да, то краще ці кошти оптимізувати і направити на те, що вам дійсно треба. На хороші зарплати для викладачів, на реконструкцію того, що задіяно в освітньому процесі. Тому що, дивіться, я, мабуть, може для когось відкрию таємницю, але ну, більшість тих об'єктів, які зараз знищені, вони не будуть відремонтовані. Тобто, якщо ми говоримо там про Маріупольський університет, скоріше за все, треба буде шукати опції, як відновити університет після деокупації цієї території разом із приватними партнерами. І про це говорять, між іншим, наші міжнародні партнери. Да? Вони кажуть, шукайте варіанти державно-приватного партнерства, концесії, оренди, приватизації і так далі. Тобто, мабуть, вже треба сказати собі, що держава – це саме ці будівлі. Скоріше за все, не відремонтує, тому що у держави ще буде дуже багато всього, на що витрачати кошти. Тим паче, якщо у вас є приміщення інших закладів, які не використовуються, то, будь ласка, ви можете їх задіювати і розміщати там освітні заклади. Це просто про господарську ефективність. І цей законопроект каже, будь ласка, ті, хто балансоутримувачі освітнього майна і майна закладів охорони здоров'я, будьте ефективнішими. Ну, але насправді ця норма в першу чергу
ідея її була, да, і заклик саме від громад ми отримали, які органи місцевого самоврядування, в яких закрилися школи. Да? Це дуже велика проблема. Їх дуже багато закрилося по всій країні. Десь я бачив цифру близько 10 тисяч шкіл. Єдине, що я не можу сказати, за який період, але ну так, можна уявити, що 10 тисяч будівель в селах, які, ну, в селах або громадах, які, в яких погана демографічна ситуація і там нема кому надавати освітні послуги, вони просто стоять і за місцевий кошт утримуються. Громади кажуть, дайте нам можливість там здати в оренду, наприклад, там під якесь швейне виробництво, чи, ну, чи продати взагалі. Вона нам не потрібна. Немає тут вже достатньо дітей по освітній реформі, да, щоб ми тут, значить, когось навчали. От. І це нормально, про те, що про це просять громади. І це про місцевий економічний розвиток. Тому я звертаюсь до Міністерства освіти все-таки підтримувати таку пропозицію. Вона просто синхронізує профільний закон із законом про приватизацію 2018 року, в якому вже написано про 3 роки. От, просто через те, що існує дві різні норми в законодавстві, то деякі об'єкти не можуть бути продані або здані в оренду. Дякую. Уточнююче просто запитання, тому що я почув позицію Міністерства освіти в частині критики в сторону приватизації, а стосовно оренди, тому що законопроект містить положення і стосовно оренди також. І таких приміщень, які 3 роки не використовуються, на сьогоднішній день це є проблемою. Це ж теж про раціональність. Якщо будівля не використовується, її можна передати в оренду, і це є таким чином відповідний заклад отримує джерело надходжень коштів, які може спрямувати на свій розвиток. Мені здається, це теж дуже правильна політика. І мені здається, вона варта того, щоб отримати підтримку міністерства. Дивіться, колеги, ну стосовно оренди, прокоментую. В принципі, ми, скажімо так, не проти, щоб державне майно воно використовувалось і воно давало прибуток для наповнення бюджету. Якщо взяти по статистиці наповнення фонду, скажімо, від оренди, то представники фонду, скажімо так, підтвердять, що міністерство здає дуже доволі значні суми коштів від на входження від саме від майна закладів освіти. Тобто в нас політика така, ми не допускаємо того, щоб майно стояло, простоювалось, воно його капіталізація зменшувалась, щоб воно приводило прибуток, давало якісь надходження до державного бюджету. Тобто щоб воно, скажімо так, ефективно, раціонально використовувалось. Стосовно приватизації, ще раз прокоментую. Наприклад, у нас була проблема по національних закладах освіти, коли ми не могли передавати майно від одного національного закладу освіти до іншого національного закладу освіти. Це проблема таких, скажімо, монументальних університетів, які мали доволі значні матеріально-технічні бази, які були, скажімо, орієнтовані на ту кількість студентів, яка зараз вже фактично не є. Відповідно, була підготовлена законодавча ініціатива, яка в подальшому була перетворена в закон, який було прийнято Верховною Радою, підписано президентом. І станом на сьогодні є законодавча можливість, яку ми можемо, яку ми фактично реалізовуємо, де ми майно від національних закладів передаємо як до наукових установ, як до інших закладів освіти, різних сфер державного сектору економіки. Тобто ми вже йдемо, скажімо, частково вже вивільняємося від тих фондів, які, скажімо так, мають значне навантаження. Таких зараз останніх великих кейсів, які в нас буде, це Львівський національний університет біотехнології, мережа, скажімо так, водопостачання, каналізації, де ми будемо передавати до закладу освіти у комунальній формі власності. Тому що навантаження у закладу освіти на нецільовий ресурс близько 2 мільйонів гривень у рік. Відповідно, ці кошти ми вивільняємо, скажімо так, на соціальні і освітянські проекти в закладу освіти. І, відповідно, територіальна громада, яку фактично обслуговують ці мережі комунікації, буде вже їх далі використовувати за цільовим призначенням. Бо така виходить парадоксальна ситуація. Об'єкт знаходиться в нас,
ми його не можемо обслуговувати, тому що КАП видатки на нього не передбачені. Громада, саме населення, сплачує послуги, за які надаються цими мережами. Проте компанія, яка обслуговує, теж не може ці кошти спрямовувати на об'єкт, тому що вона не є балансоотримувачем цих об'єктів. Тут ще раз повторюсь, ми не відмовляємося від тих рішень уряду і загальнодержавної політики, яка в цілому приймається. Ми просимо просто виставити деякі критерії, тому що які мали момент захисту певних закладів освіти. Тому що якщо ми беремо, наприклад, ту саму систему освіти на місцях, де, наприклад, там загальноосвітні школи в регіонах, бо я, наприклад, сам неодноразово їжджу по Україні по відрядженнях, і ти дійсно бачиш, стоїть школа, де стоять євровікна, відремонтована капітальна будівля, але там було, наприклад, там 10-20 дітей, освітній процес припинений. Відповідно, можна передати там чи в оренду, чи на приватизацію, і відповідно громада отримує бюджет, державний бюджет отримує якісь надходження, і всі, кажуть, будуть задоволені. Але, знову ж таки, якщо ми внесемо ці зміни і під цю ж норму попадуть і державні заклади освіти, тим паче вища освіта, є певна така можливість корупційних ризиків з боку керівництва і інших посадових осіб, які будуть ці критерії. Якщо, наприклад, те ж саме ж напортається цього критерію, якщо ми зафіксуємо певну фіксальну дату, ми зможемо десь публічно цю інформацію виставляти, фіксувати точку, від якої цей облік ведеться. А так, ця дата нам може, наприклад, керівник будь-яка посадова особа написати, я 10 років тому, наприклад, вже не використовую цей об'єкт. Відповідно, давайте я віддам його на приватизацію. От така, просто ще раз повторюся, ми не проти, ми тільки за уточнення. Дивіться, треба просто не боятися цього, тому що ну на то вже придумали там ProZorro, да, для того, щоб неможливо було продати в якихось своїх інтересах ту чи іншу будівлю, тобто там своєму учаснику. Да. Якщо вона не використовується, навіть якщо і завтра ви продали, і не через 3 роки, да, от перестали використовувати, оптимізували освітній заклад якийсь, да, і вона стоїть. Ви ж все одно несете, як балансоутримувач, несете навантаження фінансове на утримання цієї будівлі. Тобто, якщо чекати 3 роки, то ти 3 роки, по суті, маєш опалювати, ну, грубо кажучи, да, опалювати повітря в цій будівлі. Або там охороняти, як мінімум, да? Тобто це ж твої зобов'язання по закону, і тебе можуть притягнути до відповідальності як керівника такого закладу, що ти втратив майно. Навіть якщо на наступний день, неможливо сьогодні, жодного кейсу, випадку немає, де була би змова замовника із покупцем, тому що система електронних аукціонів побудована за таким принципом, що ну, своєму продати неможливо. Прийде будь-хто з будь-якого майданчика, з будь-якого міста, навіть із-за кордону, з телефона, поставить найвищу ставку, ну і доведеться продати. От. І це якраз от, ну, нівелює ті ризики про корупційні, про які ви говорите. Але статус-кво має інші корупційні ризики, про які можна говорити багато, і про це робила звіт Рахункова палата України в останні кілька років. Про те, як майно освітніх закладів використовується в комерційних цілях, тобто фактично порушуючи 80-ту статтю закону про освіту, але за кеш, да, тобто за готівку. Ну, хто цю готівку отримає? Ясно, що не заклад освіти, тобто якийсь там ну, балансоутримувач отримає. От. І оце от реальна корупційна проблема, допоки існує мораторій на продаж або оренду. Тому ми як комітет Верховної Ради в жодному разі не хочемо зробити гірше нашій освіті, тому що освіта – це наша відбудова, це наше майбутнє. Але ми хочемо, щоб перше – ректори або керівники закладів не використовували майнову базу освітніх закладів для особистого збагачення. Друге, щоб все-таки кошти, які виділяються на розвиток освіти, реально були б витрачені на розвиток освіти, а не опалювання або охорону будівель, які не потрібні. Дякую. Дякую дуже, колеги. Вийшла супержвава така цікава дискусія. Дуже сподіваємося, що з неї вийде знайти якийсь компроміс.
в подальшому даному законопроекті. Хотіла б передати слово колегам з Міністерства охорони здоров'я. Ми так розуміємо, що у вас ситуація дещо подібна з колегами з Міносвіти, тобто у вас є певний масив майна, яке от, власне, і комітет профільний, і профільне Міністерство економіки хочуть запровадити більш якісь ефективні, на їхню думку, способи управління таким майном. Чи бачите ви в запропонованих ідеях дійсно перспективи для того, щоб збільшити надходження від управління такого майном? І, власне, яка ваша думка про них? Дякую дуже. По-перше, дякуємо за цю ініціативу і обговорення дуже важливих питань, що стосуються управління державним майном, ефективне витрачання, використання майновими комплексами. І взагалі-то прагнення гармонізувати законодавство в частині оренди державного комунального майна, в частині приватизації з законодавством про основи охорони здоров'я. В цілому ми, звичайно, що підтримуємо державну політику в цій частині і загальне прагнення і напрям в цьому. Що стосується якихось більш конкретних питань, що стосується охорони здоров'я, ну, по-перше, там, де охорона здоров'я, там, де освіта, там і охорона здоров'я, зазвичай. В деяких нормах ми, навпаки, дуже вдячні за ті пропозиції, які закладені, ті норми, які закладені в проєкті закону, тому що відбувається реформування галузі охорони здоров'я, і в межах цього процесу наші заклади змінюють організаційну правову форму власності. І зараз державна форма власності, вона представлена державними некомерційними підприємствами і державними установами, а комунальна власність представлена комунальними некомерційними підприємствами і комунальними підприємствами. І раніше законодавство дозволяло без аукціону отримувати в оренду. Тепер за цих умов в цьому статусі організаційно-правовому стає трошки це неможливим. І дякую, що ви ці речі врегульовуєте. Тепер це стане можливим, тому що ви знаєте, що заклади у нас переходять саме в таку організаційно-правову форму і укладають відповідні договори на медичне обслуговування з Національною службою здоров'я України. Поділяємо ті питання, які говорили колеги з Міністерства освіти, тому що дійсно галузь охорони здоров'я, освіти, вони поряд завжди. Що хотілося б ще окремо зазначити, значить, що стосується от норм про те, що коли майно не використовується там або приміщення понад 3 роки, да, то воно може підлягати приватизації там і так далі. В нормах до проєкту закону зазначено про, якщо воно не використовується з медичною, якщо не надається медична або реабілітаційна допомога. У нас виходить, що не всі заклади надають саме медичну або реабілітаційну допомогу. Є у нас системи в галузі охорони здоров'я, є заклади громадського здоров'я, дуже розгалужена мережа, понад там у нас 25 центрів контролю профілактики хвороб, і всі вони мають ще достатньо розгалужену мережу закладів регіональних. Це понад загалом 300 закладів, і це майно не надає ніякої медичної прямої і реабілітаційної допомоги. Вони здійснюють заходи з громадського здоров'я там, і так далі, і тому подібне. І ці речі можна нам буде якось впорядкувати, якісь редакційні правки зробити. Потім, що стосується, знову ж таки, цих 3 років, да, деякі приміщення, наприклад, можуть знаходитися в стані якихось ремонтів, таких, знаєте, тривалих, там, коли впроваджуються якісь технології в онкологічній службі і так далі, будівництво, ремонт, реконструкція. І якщо 3 роки воно не використовується, це не означає деколи, що воно не буде використовуватись на 4-й рік, на 5-й, коли вже всі ці етапи цілісного проєкту будуть реалізовані. Тому тут теж можна там, ну, ми давали відповідні пропозиції, і наші пропозиції, вони дебільшого такі редакційного характеру, і враховують особливості функціонування закладів охорони здоров'я. Ну, є у нас там ще декілька таких більш конкретних питань. Ну, думаю, що це вже більш така предметна дискусія, вже на рівні опрацювання. Пропозиції ми давали раніше, і
чи що ще дамо? Дуже дякую, Геннадію, за позицію. Думаю, що комітет радо розгляне всі пропозиції і буде враховувати при доопрацюванні проекту. Хочу тепер передати слово експертній частині нашого заходу, зокрема пану Андрію, який є радником Transparency International Україна. Transparency International – це та громадська організація, яка стоїть біля витоків реформи державної власності. В цілому Transparency також давала світом публічний висновок, оприлюднювала щодо даного законопроекту. Скажіть, будь ласка, Андрію, які ви бачите для вас з точки зору організації, яка займається питаннями саме публічності, прозорості, використання державних і публічних активів в цілому, які ви бачите ключові позитивні ефекти від даного проекту, і чи є він, на вашу думку, взагалі важливим для прийняття? Так, доброго дня. Дякую за запрошення. Дійсно, ми в Transparency International Україна, ми стабільно підтримуємо ідеї необхідності узгодження і удосконалення законодавства у сфері оренди і приватизації державного комунального майна. Чому законопроект 6102-д важливий з точки зору мінімізації корупційних ризиків і зловживань? Тобто, перш за все, це, вже як згадували колеги, питання викупу, точніше, переформатування його, скасування. Це корупційна схема, фактично, яка існувала особливо на місцевому рівні. Ми спостерігали за цим, і очевидно, що вона давала змогу фактично купляти об'єкти комунального державного майна за мінімальну ціну. Тобто дуже важливо, що ми переводимо викуп у фактично формат за результатами аукціону придбання. Також ми відмічали для себе проблему, яка є зараз із, знову ж таки, вже згадана, зі зловживаннями на приватизаційних аукціонах. Колеги вже згадували, я б хотів просто навести статистику, що майже 1/5 усіх аукціонів, які стосувалися державного майна, вони були зірвані саме через дискваліфікацію учасників. Тому проблема серйозна, і гарантійний внесок, він як залишається основним, як не крути, запобіжником щодо запобігання цих зловживань, тому він, очевидно, потребує також вдосконалення. І закон фактично це передбачає. Ми бачимо також у законопроєкті певний простір для вдосконалення. Знову ж таки, це от стосовно формул, які стосуються якраз визначення цього гарантійного внеску. Це узгодження понять і формулювань, які стосуються узгодження законодавства про закупівлі і оренди, тому що ми працюємо з закупівлями, ми знали про проблему, яка існувала щодо харчування у закладах освіти. Тому ми в Transparency International високо оцінюємо законопроект. Ми переконані, що парламентарі можуть прийняти його в першому читанні. Надалі, я думаю, що ми разом з парламентарями, разом з урядом напрацюємо і вдосконалимо положення цього законопроекту. Я б ще хотів звернути увагу на один аспект, чому важливо, щоб законопроект цей був проголосований в першому читанні якнайшвидше. У нас з 22 червня фактично може під загрозою опинитися питання реалізації конфіскованих активів. Тому що у нас зміни до закону про санкції, які тоді набувають чинності, передбачають, що фонд державного майна буде реалізовувати конфісковані активи, виключно якщо вони належать резидентам держав-агресорів. Але Вищий антикорупційний суд, стягуючи активи в дохід держави, вони фактично переходять у державну власність, і вони не належать ані резидентам цим, ані будь-яким іншим третім особам. Тому фактично зараз є ризик того, що після 22 вересня у нас фонд державного майна не зможе виконувати положення закону про санкції і фактично реалізовувати конфісковані активи. Тому дуже важливо, щоб... Чому це важливо? Тому що законопроект якраз він профільний, він стосується питання розпорядження майном. І ми переконані, що і парламентарі, і громадськість, і уряд всі зацікавлені в тому, щоб російські активи працювали на Україну для її відновлення. Тому цей законопроект – це чудова можливість якраз це питання врегулювати. Дякую. Дуже дякую, Андрію, за таку позицію, за те, що послідовно підтримуєте всі реформи, які пов'язані з такою не дуже медійною темою управління державними активами. Хотіла би також передати слово пану Артему, представнику Інституту законодавчих ідей. Інститут законодавчих ідей – це та організація експертна, яка робить такі потужні антикорупційні висновки щодо законодавчих ініціатив. І на ваші висновки дуже часто опираються антикоркомітет і народні депутати при формуванні позиції щодо тих чи інших проєктів.
хотів би від вас почути ваше бачення про те, чи даний проєкт матиме позитивний ефект на якісь на боротьбу більш ефективно з корупційними проявами, які залишилися в управлінні публічними активами. Дякую. Вдячний організаторам. Впевнений, що отакі обговорення, дискусії щодо дійсно важливого законопроекту, навіть до прийняття в першому читанні, надзвичайно важливі. Можна констатувати, що цей законопроект дійсно дозволяє удосконалити правове регулювання оренди та приватизації державного та комунального майна, в тому числі шляхом узгодження між собою законів про оренду держмайна та приватизацію і узгодження їх з іншими нормами, з нормами інших законів. Проте під час, за висновками антикорупційної експертизи, нами було виявлено деякі корупціогенні фактори та інші зауваження по суті законопроекту. Щодо корупціогенних факторів, я не буквально тезисно, це є у нашому висновку, ми його надсилали на антикоркомітет. Це надмірні дискреційні повноваження Кабінету міністрів України, що я маю на увазі. Уряду дозволяє законопроект на власний розсуд регулювати оренду майна закладів освіти в спосіб, не передбачений профільними законами. Цитую законопроект. Це зміни до частини 6 статті 2 закону про оренду державного та комунального майна. Кабінет міністрів України може встановлювати особливості оренди рухомого та нерухомого майна, що належить державним і комунальним закладам освіти, яке не використовується в діяльності таких закладів протягом більше ніж 3 років поспіль. Це про що ми говорили. Але я тут акцентую на «може встановлювати особливості». При цьому законопроект не передбачає умови та підстави встановлення особливостей оренди вищезазначеного майна, не окреслюються межі їх застосування, не визначається перелік питань, щодо яких визначатимуться ці особливості. І, зрештою, відсутність чіткої регламентації здійснення цього повноваження може сприяти виникненню корупційних ризиків. І щодо цієї законодавчої пропозиції законопроекту, я б хотів би звернути увагу на цю ж частину 6 статті 2 закону про оренду державного та комунального майна, де встановлено галузеві особливості, якраз про що у нас мова йде, щодо галузі освіти. Галузеві особливості оренди державного та комунального майна можуть встановлюватись виключно законами. І далі. Відносини оренди рухомого та нерухомого майна, що належить закладам загальної середньої освіти, регулюються профільним законом про оренду держмайна з урахуванням особливостей, про які йде мова, передбачених законом України про освіту та про повну загальну середню освіту. Далі, другий корупціогенний фактор – це запровадження непрозорого механізму використання грошових коштів, отриманих від приватизації. Законопроект доповнює частину 7 статті 5 Закону України про особливості правового режиму діяльності Національної академії наук та статусу їх майнового комплексу новим положенням, відповідно до якого частина коштів, що надійшли від приватизації майна Національної академії наук України, Національних галузевих академій наук та організацій, що віднесені до їх віддання, можуть спрямовуватись на фінансування витрат, пов'язаних з реалізацією майна та виконання їх статутних завдань. При цьому законопроект чітко не визначає підстави та розмір використання вищезазначених коштів, хто прийматиме рішення. Проект дозволяє фактично довільно на власний розсуд вирішувати в кожному конкретному випадку подальшу долю коштів,
які отримані за приватизацію відповідного майна. Як наслідок, створюються підстави для неефективного використання цих коштів і, звичайно, для корупційних ризиків та зловживань під час реалізації відповідних повноважень. Крім цього, нами було виявлено більше 10 ще зауважень по суті законопроекту. До речі, ми також зауважували, у нас є зауваження, як і у колег з Міністерства освіти, щодо передачі дозволу приватизації майна, яке не використовується більше 3 років, адже крім широкомасштабного вторгнення з лютого 2022 року, ми ще маємо ситуацію, коли епідемія COVID-19 з березня 2020 року, яка, скажімо так, спричиняла, що заклади не фактично не використовувались. Я тезисно зараз доповню, от щодо цієї дискусії, щодо цих положень, я пропозиція така звернути увагу на частину 3 статті 4 про приватизацію державного і комунального майна, де зазначено, там просто критерій є такий, можливо, його можна буде використати тут і зняти деякі питання. Там також йде мова щодо майно, яке не підлягає приватизації, яке не входить до складу єдиних майнових комплексів, да, і не використовується більше 3 років. Але тут є критерій. І подальше їх використання не планується. Дякую, Артема. Якщо можна, попрошу Олексія, бачу, що ви хочете прокоментувати, коротко тезово, щоб ми не сильно зловживали гостинністю Українського кризового медіа-центру. Та, і дякую дуже. Дякую Інституту законодавчих ініціатив за позицію. Ми врахуємо ваші зауваження. Ну, я особисто, в принципі, ми можемо щодо багато чого сперечатися, тому що дивіться, тут завжди, я звертаюся насправді до всіх, хто дає висновки, пропозиції, зауваження до законопроєктів, завжди треба дивитися глибше і враховувати, які ризики від тих зауважень, які ви даєте. Наприклад, ті схеми, які ліквідовуються в цьому законопроєкті, для економіки коштують щороку кілька мільярдів. Не буду переводити це в вартість дронів, там, танків і так далі. Це просто кілька мільярдів гривень, які сьогодні привласнюються якимись людьми. Те, що у нас законодавство радянське, написано, вибачте, комуністами, які наймають менеджерів, чиновників на роботу, а потім їм все забороняють. Ну, наприклад, Кабінету міністрів не можна приймати постанови Кабінету міністрів. Це як? Ну, тобто, які критерії парламент має ще передбачити для того, щоб Кабінет міністрів виконав функцію управлінця або акціонера майном? Ну, немає. Якби ми... Це було б дивно, якби ви стартували бізнес, да, і сказали так. Ти нічого не можеш робити, або там менеджменту, да, казали би, що ти нічого не можеш робити, тому що я так вважаю. Навіщо тоді ви його наймаєте і ставите перед ним задачі? Тому що одна із основних задач уряду як акціонера – це ефективність управління. Неможливо забезпечити ефективне управління, якщо у тебе на кожен крок стоїть мораторій. Я погоджуюсь, що іноді цими історіями можуть маніпулювати недоброчесні чиновники. І тут мають працювати, в першу чергу, антикорупційні органи. Але ми не можемо, ми одна із найменш вільних країн в світі, саме через те, що на кожен крок ми ставимо заборчик. Да? Але це таке, це філософська більше дискусія. Єдине, ми врахуємо пропозиції в запропоновані Інститутом законодавчих ініціатив, але ми завжди маємо думати про те, який ауткам, да, буде від запровадження дискусії щодо тих чи інших норм. От я вважаю, що, наприклад, ті позиції, які були вами озвучені і вони зайшли на комітет антикорупційний, вони дали негативний вплив на проходження цього законопроекту і на ліквідацію схем. Тому що антикорупційний комітет
він не дивиться на закони, як на там, з точки зору ефективності, конкуренції і так далі. Це не їх KPI. Але вони подивилися на позицію Easy і сказали про те, що це корупційний законопроект. В результаті схеми залишилися. Кому ми зробили краще? Нікому. Тільки самі собі. Ну, нехай він ще півроку полежить, да? Або рік. Він вже, йому вже 2 роки скоро буде цьому законопроекту. Але ну, це там, кілька мільярдів на рік втрат. От. Тому я думаю, що ми попрацюємо разом, і ми вже маємо, я думаю, альтернативні да, редакції норм, які враховують вашу позицію, ваші зауваження. І до другого читання ми маємо виправити і реальні, і нереальні зауваження. Дякую. І ми маємо враховувати також ризики неприйняття цього закону. Це ключове. А тому ми дивимося на ризики його прийняття, а неприйняття чомусь залишаємо за кадром. А наприклад, я доповнюю до пана Віктора з Міністерства освіти, представника, хотів підтвердити, дійсно, у нас більше 3000 договорів оренди державного майна в закладах освіти. І це дуже велика цифра, вона і надходжень дає, і в бюджет, і закладам теж. І при цьому прокуратура часто ставить під сумнів. Ми зараз отримуємо численні позови саме через нерозуміння законодавства, через його таку розбалансованість в цій частині. А цей законопроект саме спрямований на те, щоб його збалансувати і зробити уможливити оренду без питань з боку правоохоронних органів. Дякую дуже, колеги, за ці коментарі. Власне, ви згадали про надходження. Рано чи пізно всі ці активи, про які ми з вами говоримо, вони прийдуть на електронні аукціони ВТС Прозоропродажа. Тому хочу передати слово Сергію Буду. Сергію, прокоментуйте. Тут колеги багато говорили про те, що це позитивна реформа, вона матиме певний економічний ефект. Прокоментуйте, будь ласка, можливо, ретроспективно, які мої результати запровадження від цих двох реформ, оскільки вони були такими досить винятковими, як для української історії управління публічними активами, і які ви бачите потенційні профіти від прийняття цього проекту, чому він, на вашу думку, є важливим? Так, дякую, Марія. Вітаю ще раз всіх колеги. Так, дійсно, я представляю Державне акціонерне товариство «Прозоропродажі», відповідальність якого є, власне, забезпечення оцього останнього кроку реалізації чи надання в оренду державного майна в максимально ефективний і прозорий спосіб, шляхом проведення електронних аукціонів. І саме на цьому етапі, зокрема, існує багато запобіжників і про вже згадані корупційні ризики, де, от, як справедливо зазначав пан Андрій, буквально кожен бажаючий, навіть з-за кордону, маючи доступ до інтернету і маючи всі необхідні реквізити, може банально зробити найкращу ставку в грошах і таким чином виграти аукціон. Тому оцей момент винесення торгів, да, у відкритий, прозорий і такий спосіб, який технічно унеможливлює ручне втручання, теж є важливою передумовою, по-перше, забезпечення ефективності управління державним майном по забезпеченню уникнення корупційних ризиків. І дійсно, з технічної і взагалі операційної точки зору, ті практики і ті методи, які вдалося за ці 7-8 років втілити в системі Прозоропродажі, вони є безпрецедентними навіть в світовому чи в світовій, чи в європейській практиці. Система працює з 2016 року. Приватизація була однією із перших реформ, яку було реалізовано в системі Прозоропродажі. Це була дуже непроста реформа, і окрім суто технічної реалізації, там було докладено дуже багато зусиль і, зокрема, парламентського корпусу і Міністерства економіки як органу,
що відповідає за управління державним майном і організаторів, серед яких визначеним є фонд державного майна і Transparency International, також докладалась дуже жваво в цей процес. І, власне, дійсно, з 2018 року по малій приватизації ми маємо близько 15 мільярдів гривень надходжень до бюджетів різних рівнів. Знову ж таки, там не буду це переводити в якісь інші умовні одиниці, але це навіть на рівні загальнодержавному є відчутна цифра. А що вже казати для окремо взятої громади або міста, де дійсно ми маємо в системі прецеденти, де окреме місто буквально отримувало мільярд гривень шляхом приватизації, отак от просто на рівному місці. Аналогічно можемо лише позитивно оцінити реформу з оренди, яка розпочалась в системі ProZorro-продажі трошки пізніше за приватизацію, але вже 3+ роки вона успішно відбувається. Аналогічно, там дуже високі показники, по-перше, зростання ціни. Ми бачимо на аукціони, існує платіжоспроможний попит, оскільки в загальному майже по 3 учасники в середньому приходить на аукціон, що є доволі гарним показником. І, відповідно, ці дві реформи, як приватизація, так і оренда, вони є доволі показовими, як з технічної точки зору, так і з точки зору якраз співпраці багатьох задіяних осіб, як на законодавчому рівні, так і на рівні суто бізнеса. Ось тому з боку ProZorro-продажі, з боку нашої екосистеми, ми дуже позитивно оцінюємо даний законопроект. Дійсно, я ще раз підкреслю, що реформа є доволі складна і дійсно питання регулювання державних активів, воно складне і воно зачіпає багато різних законодавчих і не тільки законодавчих актів, да, починаючи від кодексів, закінчуючи постановами уряду. І, відповідно, для того, щоб гармонізувати оцей весь пул документів, ми вбачаємо, що цей закон допоможе певним чином більш ефективно проводити ті процеси, яких, зокрема, задіяні ми і електронні аукціони. Плюс, як і будь-яка система, да, вона постійно змінюється. Ми протягом цих 5 років приватизації, протягом 3 років оренди накопичили значний практичний досвід, да, оскільки ми теж розуміємо, що будь-яке розпочинання, ну, воно неможливо одразу бути ідеальним. Да? Ми бачили помилки, ми бачили деякі неточності, да? Ми бачили якісь розбіжності. Да? І саме цей закон, в тому числі, він би міг допомогти оцей весь накопичений практичний досвід, да? Якимось чином підсумувати і для того, щоб надалі більш ефективно дозволити всім задіяним учасникам управляти державним майном, для цього він має впровадити достатньо можливостей. В принципі, Маш, ти казала, щоб ми не зловживали, тому я можу ще порозповідати про успіхи, але, може, там є якісь запитання. Дуже дякую. Я думаю, що, в принципі, ми провели досить таку гарну жваву дискусію. Хочу подякувати колегам, які знайшли час, подякувати, в першу чергу, фонду держмайна, які ініціювали даний захід. Можу сказати, що виглядає так, що і громадськість, і органи державної влади, і державні компанії, і народні головні депутати позитивно оцінюють цей проект, і в цілому всі ми очікуємо на його прийняття, тому хочу вам ще раз подякувати за ваші позиції, за ваші пропозиції, за вашу критичну оцінку, і очікуємо тоді позитивних новин від комітету, що даний проект нарешті буде прийнятий в першому читанні, і ми зможемо рухатись по ньому далі. Дуже дякую всім, до побачення.